Вибухи на складі боєприпасів у селищі Новоянисоль неподалік Маріуполя припинилися. З навколишніх житлових будинків евакуювали 30 людей. Про це новинам на першому повідомила речниця обласного управління МВС Наталія Шиман. Водночас голова Донецької військово-цивільної адміністрації Павло Жебрівський у Фейсбук написав, що снаряди і досі вибухають, але з меншою інтенсивністю. Уламки від них у тому числі летять у бік селища, тому там припинили газопостачання. Селяни ховаються у підвалах. За попередніми даними, зайнялося поле біля складу боєприпасів. Нині рятувальники гасять пожежу. Поліцейські оточили територію, взяли її під охорону, щоб люди не потрапили у вогняну пастку. За попередніми даними, пожежа виникла у полі. Зараз рятувальники борються з вогнем. На щастя, постраждалих серед місцевого населення немає. У місцевій школі поліцейськими розгорнуто оперативний штаб. І у зв'язку з тим, що є житловий сектор, є будинки, які знаходяться неподалік цього складу боєприпасів. Тобто одразу було організовано евакуацію цих мешканців.